Черговий клієнт НАБУ захворів прямо на лаві підсудних. Сьогодні у Вищому антикорупційному суді намагалися обрати запобіжний захід Вадиму Альперіну, людині, яку називають королем одеської контрабанди. То з чим закінчилося засідання, та чи не знадобилася Альперіну ще й картата ковдра, така, в якій, як ви пам'ятаєте, ховався Роман Насіров. Усі подробиці далі. На цьому судовому засіданні все в найкращих традиціях жанру українського судово-корупційного трилера. Із кількома перервами, які оголошує суддя, і з викликом карети швидкої допомоги, підозрюваному Вадиму Альперіну стає зле. Ще його адвокат на засідання запізнюється. Окрім одеського бізнесмена, він захищає у суді фігуранта іншого скандалу – Сергія Пашинського. Зрештою, затримкою в 2,5 години засідання, на якому мають обрати запобіжний захід Альперіну, все ж починають. Інакше, за законом, о 18-й без рішення суду затриманий мав право вийти з-під варти. Прокурори одразу просять арешту і з правом застави майже в 300 мільйонів гривень. Мовляв, підозрюваний може втекти. Підозрюваний має громадянство держави Ізраїль, за даними слідства. І фінансовий його стан, матеріальний стан дозволяє там мешкати, ну, скажімо так, необмежену кількість часу. Тож у чому підозрюють одеського бізнесмена та підприємця Вадима Альперіна? Ми 26 листопада затримали 10 осіб, які вважаємо, що вони є учасниками злочинної групи, яка вчиняла дії, які по суті зводилися до певних махінацій з розмитненням товарів, імпортованих в Україну, за суттєво заниженою митною вартістю. За версією слідства йдеться про суму в понад 77 мільйонів гривень. За даними правоохоронців, керував цим процесом саме Вадим Альперін. До статусу підозрюваний одеському бізнесмену не звикати. 2 роки тому він уже сидів на лаві підсудних і теж за корупцію. Тоді, за даними НАБУ та ГПУ, він використовував сірі схеми для імпорту товарів в Україну. Правоохоронці наклали арешт на 450 мільйонів гривень на рахунках компаній. Розморозити їх Альперін намагався через НАБУ за допомогою старого, але перевіреного способу – хабаря у 800 тисяч доларів. Тоді його і взяли під варту з правом застави в 20 мільйонів гривень. Гроші внесли, і Альперін вийшов на свободу. Затримати підприємця повторно намагалися цього тижня. Та під час спецоперації силовиків Вадим Альперін утік. Про те, що бізнесмен зник з-під носа оперативників, повідомив президент. На своїй сторінці у Фейсбуці Володимир Зеленський оприлюднив фото підприємця та навіть назвав його хрещеним батьком української контрабанди. Під час спеціальної операції з виявлення корупціонерів навколо та безпосередньо на митниці від правоохоронців утік такий собі пан Альперін, якого вважають одним із хрещених батьків контрабанди в Україні. За хрещеного батька президент пообіцяв цінний подарунок. Та, вочевидь, його не отримає ніхто, бо Альперін прийшов до САП самостійно, де його і затримали у середу. Ви обмежите в вашому поводі пересування і прошу послідувати за мною в Національне антикорупційне бюро України. Богдан Вербицький, Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал Інтер.